Уповноважений з прав дитини Микола Кулеба досі у реанімації. У лікарні також залишаються двоє його синів. У одного із них тяжка черепно-мозкова травма, і він не приходить до тями. Я нагадаю, Микола Кулеба потрапив у дорожньо-транспортну пригоду вчора на автошляху між селищем Чабани та Києвом. В інтернеті з'явилося відео цього цієї ДТП. На ньому видно, як чиновник порушив правила руху. Він оминув чергу із машини, поїхав на червоне світло. За кілька секунд його машина зіткнулася із мікроавтобусом. Другий водій так теж травмувався.